Миколаєві стартувала дитяча вітрильна регата. Приурочили змагання до Дня молоді та Конституції України. В цьогорічних вітрильних перегонах подали заявки на участь понад 80 юних яхтсменів. Наймолодшому – 6 років, найстаршому – трохи більше 20. Серед учасників – Анна Загайдачна. Дівчина вже понад 14 років займається вітрильним спортом. Розповідає, для неї це не просто хобі. Тут яхти та паруса, та гонки, та походи, та життя. Тут немає слова «тяжело», якщо це цікаво. То есть, если тебе интересно, ты приходишь сюда каждый день, ты занимаешься, ты этим живешь. Серед досвідчених яхтсменів є і початківці. Для 9-річної Вікторії Бойко сьогоднішня регата – перша. Перед стартом хвилюється, проте налаштована рішуче. Мені подобається займатися, тому що річка рядом. Ну, мені подобається так, да? Тому що... Да, потом ультры пойдут, еще там лучи. Ультра, где там сзади еще есть такие для ног, можно там, они так ножки мочатся. Заняття вітрильним спортом розвиває не тільки фізичні можливості та витримку, а й розумові здібності у дитини, наголошує тренери. Я б не сказав би, що це один із легких видів спорту. Технический вид спорта, то есть надо и уметь настраивать лодку, то есть приводить ее в порядок, ремонтировать. Ну, естественно, еще надо думать головой, ну, то есть это можно сравнить еще с шахматами. Самі ж маленькі яхтсмени на труднощі не звертають уваги та наполегливо займаються вітрильним спортом. Интересно мне ходить на лодке, ну, интересно поворачивать так вот резко на сильных ветрах. Интересно мне учиться. Вообще это не очень сложно. Ну, если ты только недавно пришел, то это сложновато. Чем больше ты ходишь, тем оно становится легче. Змагатимуться учасники дитячої вітрильної регати протягом 2 днів. А вже надвечір п'ятниці стануть відомі імена переможців. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.